Між нами війна і ракети. Три потяги і два літака. Я скучив за нашим дуетом. Голубко моя дорога. Між нами далекі кордони. Сторінки безпечних казок. Так, я поливаю вазони, стираю пилюку з книжок. Ні, я не один. Справ багато. Підтримка і дружнє плече. То кум, то сусід зайде в хату, їм теж часом душу пече. Ти фото скидай лиш частіше свої і щасливих дітей. Тоді якось зразу світліше у темряві довгих ночей. Сирени, швидкі кулемети, лиш думка про тебе п'янка. Між нами війна і ракети. Три потяги і два літака. Автор Володимир Кравчук.